За попередньою інформацією, правоохоронець перевищив швидкість, зачепив попутний легковик «Шкода Суперб», після чого врізався в КАМАЗ, який рухався назустріч. В результаті зіткнення «Пежо» перетворилося на купу металобрухту і відновленню вже не підлягає. Але поліцейський дивом лишився живим і майже неушкодженим. Із легкими травмами чоловіка доправили до лікарні, там же і водій «Шкоди», його стан занепокоєнню медиків також не викликає.